Понад 200 світлин і історії у Рівному презентували виставку «Азов. Янголи Маріуполя». Присвятили пам'яті бійців-азовців, котрі загинули під час оборони міста. Експозиція «Мандрівна» Рівне стало 9-м містом, де її нині експонують. Наш репортаж. Наш Маріуполь, воля як зброя, люди як море, ці люди герої. Маріупольчанка Наталія Міхахос не може стримати сліз, коли чує пісню про своє місто і його захисників. Її син Ігор Краснобриж, боєць полку «Азов» з позивним «Козацький», загинув у березні 22-го під час оборони «Азовсталі». Попали у засідку. Ну, тобі ж, вони думали, що це морпехи, а це росіяни. Вони переоделись в нашу українську форму, їх встановили, вони просто вийшли без оружия. Вот. І мій син спасав свого побратима. Побратим залишився жив, а син 5 днів пролежав, поки його не забрали оттуда. Син пані Наталії тепер янгол міста Маріуполь. Його фото серед 200 світлин полеглих захисників і захисниць із підрозділу «Азов» Нацгвардії України. Наймолодшому оборонцю було лише 18 років, найстаршому – 63. Виставку з їхніми портретами та життєписами цими днями експонують у Рівному. Зробили все для того, щоб ті люди, які сюди будуть приходити, вони побачили обличчя цих героїв. Відчули, що ці люди, які були в переважній більшості молодими, вони все зробили для того, щоб ворог якомога менше пройшовся своїм чоботом по українській землі. Ця виставка – «Мандрівна». Рівне – 9-те місто, де її презентували. Ініціатором створення експозиції стали родичі загиблих захисників та захисниць з громадської організації «Серце назовні». Маріупольці, які нині знайшли прихисток на заході України, не перестають дякувати своїм героям. Хлопці не вийшли з міста в 22-му році і допомагали і цивільним людям, які знаходилися в підвалах, приносили їм воду, їжу, і завдячуючи їм, так довго місто Маріуполь трималося. І завдячуючи цьому, кожен маріуполець знає, що полк «Азов» зробив ключову свою задачу в плані того, що люди змогли виїхати з того аду. Серед героїв виставки – троє рівнян, які віддали життя за місто Марії. Їхні історії також серед експонатів. Виставка «Азов. Янголи Маріуполя» у Рівному діятиме упродовж місяця. Її організатори хочуть, аби якомога більше людей дізналися, якою ціною українці виборюють свою незалежність. А ще нагадати всьому світу, що місто Маріуполь – це Україна. Ці люди – герої, люди зі сталі. Страшно не вмерти, зламатися страшно. Діана Левченко, Сніжана Сидорук, Микола Василюк. Подробиці телеканал «Інтермарафон». Єдині новини.